Як iGov тільки для пересічних дніпрян. Відтепер кожен мешканець міста має власний електронний кабінет. Сервіс став точною копією порталу для депутатів. Завдяки ньому можна замовити паспорт, оформити субсидію, отримати довідку про склад сім'ї та навіть стати в чергу в дитячий садок. І все це не виходячи з дому. Це не просто портал, це дуже сучасна технологічна платформа, яка дозволяє одразу усі звернення, які від громадян поступають, мігрувати одразу ж у електронну систему документообігу та після обробки отримувати заявникам відповіді також у автоматичному режимі. А от містяни про нововведення поки не чули. Та більшість впевнені, сервіс дійсно покращить життя, адже більше не треба буде гаяти час в довгих чергах. Всевозможна там зв'язь, общення – це здорово, але головна проблема в цьому – обратна зв'язь повинна бути. Тому що були прецеденти, коли кілька разів звернулися з якимись питаннями, і звичайно стараються, скажімо так, відписуватися. Ой, це не нам, це там друга служба, або це не так має бути. Тобто, якщо це буде працювати от зі сторони чиновників, то як би це не зробили, кабінет, я не знаю, телефонна лінія банальна, буде здорово. Безусловно, допоможе. Люба інформація, тим більше в інтернеті, вона завжди допомагає. Навіть маленькі вже дітки вміють користуватися комп'ютером. Тому це онлайн, це така служба, яка допомагає во всьому. В всіх службах, які необхідні всім жителям міста Дніпра. Звісно, людям буде полезно, особливо, якщо ти вмієш це заказати, не сидіти в очереді, це дуже добре. А от особисто для вас буде корисно? Зможете ним користуватися? Навчусь, може. Персональні дані вже є у порталі, якщо особа внесена до реєстру мешканців міста. В іншому ж випадку перед початком роботи треба надіслати скан копії документів. Будь-хто з мешканців може отримувати корисну інформацію, наприклад, через кабінет мешканця, через цю єдину точку входу, можна переглянути, чи є ви в реєстрі мешканців, а також дізнатися, як туди потрапити. Можна подати заявку до контакт-центру міської ради, можна переглянути депутата міської ради за своїм округом, можна подати звернення до міської ради, а також облдержадміністрації і отримати відповідь безпосередньо у самому кабінеті в електронному вигляді. У міській раді додали, сервіс будуть впроваджувати поетапно. Наразі він працює у тестовому режимі. Містяни вже можуть скористатись всіма основними функціями. Другим етапом впровадження стане безпосередній зв'язок із депутатами та контакт-центром міської ради. А на третьому етапі дніпряни зможуть звернутися до муніципальних служб чи записатися до лікаря онлайн. Запуск кожного етапу триватиме близько 2-3 місяців. Катерина Нічик, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».